Краса врятує світ. Скажете, банально? Можливо, але це правда, і жінки в цьому впевнені на 100%. Бажання виглядати ефектно напередодні свят лише загострюється, і добре, що є такі феї краси, як наша сьогоднішня ранкова гостя Анастасія Варман, які вміють і знають, як підкреслити жіночу привабливість. Доброго ранку, Анастасія. Доброго ранку. З чого, власне, розпочалася ваша історія в індустрії краси? Ой, це був далекий 2012 рік. Я тоді ще ходила до школи, і після закінчення 9 класу, після здачі всіх своїх екзаменів, я, в принципі, думала, чим би то мені зайнятись. І якось так вийшло, що я натрапила на YouTube і натрапила на перше відео по самомакіяжу. І от з того часу, можна так сказати, я почала це все практикувати. На той момент, я навіть скажу, що YouTube – це була моя така ніби як настільна книжка. І, на жаль, на той момент були лише закордонні візажисти і закордонні б'юті-блогери. І от я навчалася саме по тій схемі, яку от вони надавали по своїх відеоуроках. Іноземно ви знали, я так зрозуміла. Так, завдяки своїм батькам дійсно знала. Тобто ви, в принципі, живий приклад того, що можна навчитися професійно робити макіяж, дивлячись уроки так на YouTube-каналі. Абсолютно. Зараз ви такий універсальний солдатик. Ви робите брівки, робите візаж, робите ламінування вій. Чому ви вирішили розвиватися в усіх цих напрямках? Чесно, це дуже складно не розвиватися в цих всіх напрямках, коли ти в цій сфері. Тому що от дійсно всі ці моменти, вони між собою дуже взаємопов'язані. І навіть під час, коли ти твориш макіяж, ти повинен правильно оформити брови. Ти повинен правильно також дотриматись з оформленням вій. Тобто тут все досить таке тісне між собою. Тому, ну... От побутує думка, що невдало зроблені брови можуть, в принципі, зіпсувати цілісну картину твого обличчя. Я, напевно, з цим погоджуся, тому що в моєму житті був досвід, коли я перестаралася. От, я, правда, тоді сама намагалася привести себе до ладу. Що б ви радили? Які б ви радили? І що нині, в принципі, у тренді, якщо ми говоримо про брови? Насамперед, це натуральність. Тобто в нас вже відійшли ось ті такі моменти, коли брови йдуть максимально графічними, тобто ось ці от прямі початки і так далі. Це все має переходити дуже плавно, від початку до кінця нашої брови. Не потрібно затемнювати свої брови ні в якому разі. Краще дотримуватись ось того свого природного кольору, який нам даний природою. Якщо ж ви відвідуєте майстра, а не самостійно собі робите корекцію, то завжди просто узгоджуйте з майстром дійсно от які у вас побажання, і нехай він теж надає вам якісь певні поради, що дійсно вам підійде. Тому що можна, наприклад, бути блондинкою і хотіти дуже темні брови, там, я навіть типу, боюсь цього слова «чорні», але все ж таки, тобто, я думаю, якщо майстер компетентний, він завжди вам порадить, що для вашого там, кольору волосся, для вашого кольору очей буде там кращий якийсь світло-коричневий відтінок, щоб от ви теж не виглядали досить так... Яскраво, так. До тренди трендами, але ми орієнтуємося на те, що нам, в принципі, личить. Часто виникає запитання, або от приходиш до майстра, вона питає, чим тебе фарбувати, фарбою чи хноєю? І в тебе така от, ну, ступор, бо ти не знаєш, що відповісти. Чим би ви радили? І яка різниця між цими двома барвниками? Насправді тут все дуже індивідуально. Як нам подають інформацію виробники фарбників, то кожен фарбник повинен триматися на шкірі до 14 днів. Але наша шкіра в кожного є досить таки індивідуальною. В кожного є свої особливості. Тобто і тут сказати, що, от, наприклад, всім підійде хна, на жаль, неможливо. Чи фарба, також ні. Коли, знову ж таки, ви приходите до майстра, навіть наведу приклад на собі, коли до мене приходять мої клієнти, і в них зазвичай так, вони кажуть, пофарбуйте мені тим, щоб буде довше триматися. І тут вже виникають деякі питання, тому що, звісно, я підготовлюю шкіру до фарбування, я роблю все так, як по протоколу, але якщо в людини краще сприймається фарба на шкірі, то немає сенсу фарбувати хною.
І от з цього вже ми якби відштовхуємося. Зазвичай фермник тримається від 5 там, до 7 днів, тобто це саме на шкірі. На волосині воно, звісно, тримається довше, це може бути навіть більше місяця. А от якщо правило, типу, я не вмиваю брівки, можливо, воно довше протримається, діє чи не діє? Насправді діє. Тобто, чим менше контакту, там, не знаю, міцелярної води, якихось скрабів, навіть те саме тертя рушником, це все впливає на те, скільки у вас буде триматися фарбник на шкірі. Чим менше контакту, тим довший ефект. Ще один тренд щодо брівок, який був заданий, в принципі, у 2021 році, це вовчі брівки. Mm-hmm. От, власне, вони, напевно, і у вас. Ну, так. Кому вони личать, а кому б ви категорично не радили експериментувати? Мені здається, що, ну, взагалі, в більшості жіночого населення, дійсно, вовчі брови, вони задані природою. Просто вже там, якби, коли в нас були певні нюанси в моді, то дійсно їх підщіпували, робили максимально тонкими. Але сказати, що от, вони не підійдуть абсолютно всім, там, чи комусь конкретно, я, на жаль, не можу. Тому що тут все залежить від ширини, тобто тих брів. Також потрібно спиратися, звісно, і на ваші риси обличчя. Все повинно бути досить таки пропорціонально. Але, ну, сказати, що от вам це не підійде, на жаль, ні. Вам просто потрібно прийти до мене. Я зрозуміла, буду мати на увазі. Тобто, в принципі, тут важливо обрати правильну товщину брів, так, так. І правильного майстра, так, який так. Вам підкаже, що ліпше. І ще потрібно правильно підібрати гет для фіксації ваших брів. Це може бути також і мило, але я трішки скептично до нього відношусь, тому що мило має таку здатність пересушувати шкіру. І от потім потрібно постійно скрабувати, зволожувати. І взагалі, коли ви користуєтесь милом, потрібно постійно зволожувати. Ну, але, на жаль, тобто більшість, ну, не хочуть до цього притримуватися. Тому от потім виникають певні моменти і деякі нюанси. А от ламінування вій і брів. Напевно, коли мова про все-таки про вовчі брови, це взагалі доречно, чи я помиляюсь? З однієї сторони, так. Тобто це називають вовчі брови або соболині брови. Це от коли ми робимо ламінування брів або довготривалу укладку, угу. Які ще називають. Тут в мене вже є трішки певні такі свої корективи. Я, наприклад, не раджу робити ламінування брів дійсно власницям широких брів від природи, густих брів, тому що, ну, це вже буде трішки занадто, дійсно, занадто яскраво. Більшість моїх клієнтів, які роблять в мене довготривалу укладку, це от саме клієнти з проблематичними бровами, які колись їх перещіпали, вони, на жаль, на сьогодні, ну, як ми не старалися, вони не можуть відрости. Тобто це ще такий варіант оздоровчого ні, моменту, ні? Абсолютно ні. Ні, це найбільша помилка, яку от нам надає інтернет. Ламінування брів абсолютно ніяк не впливає на відновлення ваших брів, від ламінування брови не ростуть. Це абсолютно не є, тобто, якоюсь процедурою користі, можна так сказати. Тому там є досить багато нюансів, коли потрібно дійсно і можна використовувати, а коли все-таки не варто. І потрібно завжди дотримуватися саме ось того діапазону перериву між цими процедурами. Тобто, угу. Якщо ви зробили довготривалу укладку, наприклад, на початку листопада, так, і бажаєте зробити її в кінці грудня, знову повторити, так можна. Якщо ви зробили довготривалу укладку на початку місяця, і тут проходить 2 тижні, зійшов фарбник, вам там хочеться все поновити, то так, на жаль, не можна. Тобто має пройти... Так можна нашкодити, я так розумію. Так, так. Дійсно, можна нашкодити. Особливо, якщо процедура була виконана неправильно, тобто десь перетримали препарат. Це також дуже негативно впливає на волосину, вона стає такою зневодненою, сухою, і от з нею потрібно потім дуже бути обережним. І що я хочу сказати, що фарбування
після ламінування брів проводиться лише фарбою. Будь ласка, ніколи не фарбуйте ваші брови хною, тому що... Чому? Може бути не той колір, який задумано? Чи може бути ще гірший? Абсолютно, діло не в кольорі, діло в тому, що це все йде негативним результатом на ваші брови. Тобто відновлення після цього буде просто дуже тривалим, дійсно. Хна, вона сама по собі досить така... важка, і в ній дуже багато урзолу, це такий фарбник. І от саме він руйнує нашу волосину. Тобто препарати, які ми використовуємо для ламінування, вони самі по собі хімічні, а коли ми ще зверху накладаємо хну, то тут взагалі... Бачите, я насправді здивована, тому що чула про хну тільки хороше. Навпаки, це хна, це все природньо, це кльово, нею можна сміливо фарбувати. Ви говорите, що ні, навпаки, так? Це може зашкодити? Так. І треба бути обережним. Так, потрібно бути обережними, тому що взагалі існує правильний діапазон, так само і між просто фарбуванням і корекцією брів. Якщо вам більше підходить фарбник хна, то ви повинні розуміти, що ви повинні фарбувати ваші брови не частіше, ніж в 4-4,5 тижні. Якщо це фарбування фарбою, це 3-3,5 тижні. Фарба на сьогодні, вона йде такою більш лайтовою, якщо можна так сказати. Тобто вона в своєму складі не має таких сильних агресивних компонентів. А хна, на жаль, є в ній нюанси. І, до речі, навіть я просто маю таку проблему з тим, що от в мене алергія на хну. Хоча хна в мене тримається довше, але за рахунок того, що от в складі є ось той урзол, про який я вже розповідала, тобто моя шкіра, на жаль, це все не хоче сприймати, я маю певні побічні ефекти. А ламінування вій? Це теж не завжди корисно, так? Тому що я знову ж таки пригадую ось ці слогани із соцмереж, із інтернету про те, що це навпаки насичує нашу віку, нашу волосинку, і що це кльово, і робіть, і буде вам щастя. З ламінуванням вій тут досить інша ситуація, дійсно. Раніше, там ще 3 роки назад, коли це все тільки входило в тренд, для ламінування вій було всього-навсього один-єдиний препарат, від однієї марки, і всі на ньому працювали. На сьогодні кількість препаратів просто зашкалює. І найбільше тішить те, що от сама структура всіх тих препаратів, вона є такою більш поблажливою. І от дійсно на вії сьогодні немає вже такого сильного негативного впливу. Є моменти, що там перетримати препарат, перекрутити ту віку, без якихось негативних дій, на жаль, тобто це неможливо, в будь-якому випадку є ризики. Але на сьогодні препарати для ламінування вій мають в собі таку кількість позитивних компонентів, що це дійсно для вії йде в плюс. Навіть коли ви робите постійно цю процедуру, то вії запам'ятовують, в них є код пам'яті, і вони запам'ятовують вже ось тут таку ніби їхню округлу форму, і вони тримаються ще довше. Боже, у вії є код пам'яті. Навіть я не здатна завжди все запам'ятати, а вії мої виглядають. Боже. Так, є. Ви ще робите макіяжі. Дуже круті. Буквально за кілька хвилин ми покажемо фотоколаж із ваших робіт. Я б хотіла таки уточнити, чи можна зробити хороший, якісний, професійний макіяж, використовуючи косметику із мас-маркету? Чи, якщо ми вже говоримо про косметику таку от із мас-маркетів, табу можна ставити на макіяжі? В першу чергу дякую вам за похвалу моїх робіт. Можна, все можна, дійсно. Але також є деякі нюанси. Тобто, зазвичай, незважаючи, чи це бренд класу люкс, чи це бренд мас-маркету, у всіх брендів є якась певна така колекція. Тобто в ту колекцію входять ніби всі продукти, за допомогою яких ти зможеш створити ідеальний макіяж на кожен день. Але склалось так, що дійсно в тій всій колекції є продукти, які дійсно варті уваги, а є продукти, які, на жаль, вам не підійдуть. Тому тут потрібно бути досить таки обережним і все підбирати для себе. Пробувати, напевно, так? Так, в першу чергу це, звісно, що пробувати, тому що вся ця декоративна косметика, вона
має пряме відношення з нашою шкірою. І тут потрібно бути досить таки обережним, насправді. Тобто, якщо у вас шкіра схильна до жирності, не потрібно брати собі зволожуючу тональну основу. Візьміть собі матуючий тональний крем. І от ви навіть побачите сам той результат, як і ваші шкіри більш комфортно, і як у вас тримається ваш макіяж. Як і більшість візажистів, звісно, що починали з мас-маркету. Тобто, у мене були тональні від L'Oréal. Мені здається, якби мене почули зараз більшість популярних візажистів, вони б мене зрозуміли, про що я говорю. На сьогодні, дійсно, тобто, я рухаюсь вперед, я маю в своєму арсеналі відомі бренди класу люкс. Але це не означає, що я й не користуюся мас-маркетом. Типу, у мене теж це є присутнім. І в своїй сфері, чесно кажучи, я вивчала багато моментів, і до нас наближений також і маркетинг. І насправді перше, що голосить маркетинг, чим менше людина знає, тим кращий він для неї клієнт. Якщо людина вже трохи розбирається в тому всьому, якщо він там фанат декоративної косметики, наприклад, як я, то тут вже трішки складніше. Але потрібно запам'ятати те, що завжди потрібно звертати увагу на склад. Тобто, ніхто не каже, що потрібно вивчати там хімію, повертатися до школи і так далі. Ви можете звернутися навіть там до мене. Я проводжу консультації, ми з вами можемо... Ви розбираєте косметичку, так? І, в принципі, можете зорієнтувати, що варто придбати. Дійсно, абсолютно, з нуля. Ми відштовхуємося в першу чергу від вас, тобто від ваших там особливостей, від вашої шкіри. І від бюджету, напевно, це теж дуже абсолютно. Важливо. Так, дійсно, це в першу чергу. От, і ми можемо, типу, вам підібрати все, як є. Тому що я розумію, як і кожній дівчинці хочеться мати в себе в косметичці помаду від Шанель. Тут однозначно. Але потрібно пам'ятати про те, що неважливо, чи це помада відомого бренду, чи це помада, не знаю, Vivienne Sabot. Всі вони мають однаковий склад. Це парафін, віск і жири. І тут важливо, щоб вона вам личила і щоб ви собі подобалися в тому образі, який вам створено. Я зараз пропоную подивитися кілька робіт Анастасії, ну а ми, поки буде фотоколаж з Анастасією, розберемо мою міні-косметичку. Дуже красиві дівчата. Так. Я впевнена, що красивими вони до вас і прийшли. Звісно. Але ще більш красивими вийшли. В принципі, важко завжди зрозуміти клієнта і йому догодити. Тому що я розумію, що приходять із різними бажаннями, різними поглядами. І приходять такі, як я, зроби щось, не знаю що. Ну, насправді, це буває досить таки рідко. Коли от дійсно людина не знає, що вона хоче. Переважно це приходять з фотографією і кажуть, от хочу ось так. Тут ми вже відштовхуємось від того, чи там площина повіки, очей і так далі. Тобто це все дозволить нам зробити саме ось цей макіяж очей. Але я притримуюсь цієї думки, що потрібно завжди підкреслювати саме особистість
індивідуальність. Мене дуже дивує той момент, коли, наприклад, до мене приходять і кажуть, я вдягаю чорну сукню, в мене будуть золоті аксесуари, там і, наприклад, якісь червоні підбори. І от я хочу щось в такому підподяг, стилі. Так? Да, типу. І, ну, насправді це дуже дивно, тому що от саме одяг, він якби показує, що ви собою представляєте, як ви себе несете. І так само макіяж, тобто він має підкреслити от саме те, яка ви є. Тобто, ну, я ніколи не відштовхуюсь від того, якого кольору сукня там чи ще щось. Я вже відштовхуюсь від кольору очей, кольору губ, форми обличчя, навіть те саме волосся. Тобто інколи... А якщо говорити про характер, темперамент, от, наприклад, я така от зазвичай мила, ну, я не про себе кажу, але приходить дівчинка і каже, я там зазвичай дуже мила, привітна, але я от хочу сьогодні трішки стервозності, якоїсь агресивності. Чи можна ось це все зробити за допомогою макіяжу? Так, буквально на тому тижні в мене була така ситуація. До мене прийшла досить така мила клієнтка, ну, вона така ніжна, от хочеться, знаєте, так хмаринка така обійняти. І вона збиралась на фотосесію, але вона мені сказала, що фотосесія в неї буде в досить такому драйвовому стилі, тобто вона там має відкритися просто на 100%. І якщо, от, наприклад, коли я її побачила, я б зробила якийсь легенький нюд, там трішки підкреслила губи, то вона вийшла від мене з таким не дуже драйвовим смокі, але легким, таким, що от він дійсно підкреслював її колір очей. І от вона пішла підкорювати всю ту фотостудію. Я чекаю фотографії, щоб подивитися на це. Такі собі експерименти із своїм характером, та, і своїм стилем. Ну, типу, для людей, чесно сказати, це теж досить таки важливий момент, тому що макіяж, він от може відкрити всі ті потаємні замки. І... А чакри милої дівчинки закрилися, так, а так, чакри такої так. стервозної і наполегливої відкрилися. Так. Якщо говорити про тренди 2022 року, так, ми вже ж певно рухаємося до нового року, якими вони будуть? Там куча моментів, просто тьма, чесно сказати, і весь Інстаграм вже про це кричить. Ну, в першу чергу я хочу зачепити саме брови, тому що в 2022 році іде тренд знову на брови-ниточки. Але це не означає, будь ласка, я зараз всіх попрошу. Ти наростила їх. Так, тобто я всіх попрошу, якщо ви зарощували ваші брови, і тут знову виходить цей тренд, не потрібно бігти до вашого майстра і казати «все». Давай, все спочатку робимо їх тоненькими. Ні. Досить таким ще вирішенням цієї проблеми є зробити ваші брови на 2 тони світлішими, ніж вони дійсно є. Це не означає, що, знову ж таки, потрібно бігти їх і висвітлювати. Ви можете придбати, якщо вам потрібно на кожен день, гель для фіксації брів просто на 2 тони світліший. Або коли ви приходите до майстра, ви також про це говорите, що от я хочу там світліші брови, бо вони зараз в тренді. Далі, всі, хто любить стрілки, можуть бути спокійними, вони не залишаються. І більше того, вони переростають у просто комбінацію стрілок. Тобто це може бути не одна, їх може бути декілька. Веселка така. Так, так. Ось. Більше того, це можуть бути 7 кольорів веселки, дійсно, тому що різнокольорові стрілки зараз в тренді. Також стрілки з блискітками. Все лишається на місці. Дуже популярними в наступному році будуть кольорові тіні. Тобто рожеві, фіолетові, фуксія, блакитні. Ну, це вже, знаєте, тішить мою душу. Тому що я досить таки люблю стиль макіяжу. Поле для творчості. Так. Тобто це такий вид макіяжу, називається color makeup, і він мені дуже імпонує, тому тут, типу, я вже тут. Слухайте, ми в 90-ті рухаємося, там колись теж були популярними кольорові тіні. Це правда, мода повертається не лише в одязі, вона повертається у всьому, і макіяжу це також стосується. А чи завжди ви слідуєте трендам? Не завжди. Але це не тому, що мені не хочеться, це просто так само для комфорту всіх моїх клієнтів. Якщо я хочу потворити, я дійсно візьму дівчинку-модель, і я от зроблю все як по трендам. Але для більшості клієнтів вони більше так схиляються до класики, вони почувають себе більш комфортно. Ну, досить маленька кількість любить дійсно експериментувати. Я знаю психологію жінок. Так. От, і
І можу з певністю сказати, що інколи їм хочеться, щоб хтось повторив те, на кому вони, наприклад, вже побачили. Особливо це стосується зіркових якихось особистостей. Угу. Чи відтворюєте ви зіркові мейкапи? Так. Буває, дійсно буває, ми це практикуємо. І якщо чесно, найбільш популярний макіяж, який хоче дійсно всі, це макіяж у стилі Мерлін Монро. Тобто тут це вічна класика, всі жінки просто хочуть його на собі побачити. Абсолютно на усіх можна цей макіяж приміряти? Можна, абсолютно можна, просто там вже десь будуть більш виразні стрілки, десь будуть більш виразні губи, ну тобто... По класиці, так, можна це зробити, але десь буде чогось більше, чогось менше, ну, але все-таки. От Мерлін Монро ви можете зробити, ми вже зрозуміли, якщо там, наприклад, буде корпоратив у стилі кіно. Угу. От, якщо говорити про якийсь класичний корпоративний захід, що варто одягти на своє обличчя, будемо так говорити, коли ми йдемо святкувати Новий рік із колегами? Тут, знову ж таки, потрібно відштовхуватись від того, що от хочеться більше вам. Хтось завжди хоче зробити акцент на очі, тому що от вони там не люблять матові помади, і от вони там, мені тільки близькі, я хочу, щоб були більш відкриті очі. Хтось, навпаки, робить акцент на губи, тобто червоні губи завжди були в моді. Є 99 відтінків червоної помади, і 100% ви знайдете ту, яка дійсно підійде вам. Якщо червоні губи, перепрошую, обов'язково, щоб очі були не надто яскраві? Ні, це не обов'язково. Це ні, абсолютно. Тобто можна зробити і досить такі яскраві очі, щось в коричнево-золотих тонах, і це буде досить таки красиво виглядати. Відтінки електрик. Я знаю, що вони будуть популярними у 2022 році у одязі. Угу. А як щодо візажу? Так, дійсно, це також можна, і мені здається, що стрілки електрик – це буде просто тренд абсолютний. І блискітки, якщо ми говоримо про макіяж на Новий рік. Варто, не варто, чи це вже все-таки моветон? І десь можна переборщити? Переборщити можна завжди. Але якщо... Особливо, якщо ви сідаєте самі перед зеркалом. Так. І хочете виглядати максимально ефектно. Так. Але не в 2022 році, я вам хочу сказати. Тому що я слідкую за багатьма відомими візажистами. І на сьогодні є досить вже таким популярним трендом, коли блискітки покривають не лише нерухому повіку, а абсолютно повністю всю площину ока. Так, аж типу до вашої брови. Тому навіть якщо ви зробите такий собі макіяж, типу, ви будете в тренді 2022 року. Всі претензії до тих, хто задає ці тренди. Так, так, так. Що потрібно зробити для того, аби стати вашим клієнтом? Написати мені. Заздалегідь, наскільки завчасно потрібно до вас звертатися? Ну, я скажу, можливо, це буде досить таки грубо звучати, але всіх своїх клієнтів я привчила, що от я веду запис за 3-4 дні. Тобто, якщо це запис на брови, вії, якщо це макіяж, то чим ви заздалегідь запишетесь, тим для вас краще. Ну, в моїй практиці, то десь за 2,5 тижні, тобто мені клієнти пишуть, що от мені потрібен такий-такий макіяж. Хоча от коли в нас зараз ідуть новорічні свята, всі ці корпоративи і так далі, то ми відкрили запис ще на початку листопада, а на новорічні корпоративи записувалися середини листопада. Тому тут потрібно також відштовхуватись від сезону. Якщо це якийсь такий цвітковий період, то потрібно чим заздалегідь, тим краще. А якщо це десь так, типу, літо і так далі, то там, я думаю, за 3-4 дні. Якщо ви ще не записалися на макіяж, на свій корпоратив, то потрібно це зробити зараз, до речі, рекламні контакти. Ви зараз бачите Анастасії на своїх екранах, собі запишіть, обов'язково скористайтеся можливістю завітати до вас. Ще хотіла, Анастасії, на завершення вас запитати, що ж для вас все-таки найголовніше у цій роботі? Знайти саме свого клієнта. Угу. Тобто, от це в першу чергу, дійсно. Тому що дуже багато є
таких смішних та відео і так далі, що коли там до майстра приходять клієнти, вони ніби як подружки. І насправді це правда, дійсно так воно є. І коли ти знаходиш от саме того свого рідного клієнта, ти, ну, ти максимально щасливий. У мене є мої клієнти, які зараз від початку моєї кар'єри 3 роки вже зі мною. Вони зі мною пройшли і гори, і вогонь, і все, що тільки можна. І вони самі бачать, як майстер росте, їм це імпонує. І тобі приємно, тому що ти ростеш, ну, не сама, а от дійсно з ними. Тому мати саме своїх клієнтів, мені здається, це саме головне в цій сфері. Я, знаєте, вірю, що своїх клієнтів ви знайдете через наш телеканал, тому що ми своїх телеглядачів знайшли. Я сподіваюся, що ви щодня прокидаєтеся разом із нами о 8:00.